Мэр Львова сегодня побывал в ГПУ. Андрея Садового допрашивали по делу о создании индустриального парка во Львове. Следователи хотели узнать, почему земельный участок собираются продать втрое дешевле нормативной оценки. По словам Садового, индустриальный парк должен появиться в промзоне «Ресне-2». Под это отвели 23,5 гектара. Голландская компания-инвестор, которая победила в конкурсе, готова вложить в инфраструктуру 50 миллионов евро, привлечь крупных производителей и создать более 3000 рабочих мест. Но при этом компания должна была заплатить за землю не 140 миллионов гривен, а всего 52. После допроса генпрокурор Луценко заявил, что пока Садового вызывали как свидетеля. Ближчим часом слідство планує вийти на підозри. Якщо ці підозри будуть стосуватися службових осіб, то, звичайно, слідство буде передано до спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро. Більш детальну інформацію про суть справи я готовий буду завтра з документами продемонструвати засоби масової інформації. Я обов'язково після допиту звернусь з клопотанням до працівників Генеральної прокуратури, щоб вони протокол цього допиту зробили публічним, і щоб ці питання, які задавалися, були розглядом в тому числі і Кабінету міністрів. Взагалі ставиться під сумнів сама потреба залучення інвестицій в Україні.